Четверо лебедів прийшли на город Галини Зязі в середу надвечір. Так, я вийшла, дивиться курею ввечері. То, що ходять, а тут лисичка нас бігає завжди. Бачу, на тому місці, до тозілина, сидить четверо гусей. Вони сидять, голови попускали. Я гляну, так і здоровий гусі, думаю, ого, вже вечір, і гусі, тут лисиця бігає, і кукурузка. На внучку й кажу, Аня, ану збігай по сусідах, попитай, чи є гусі, ніч? Я поїхала до тих сусідів, в кого є гусі, всі вдома сиділи, а в кого немає, то кажуть, немає, може, із інших вулиць прилетіли. Перше, на що звернула увагу, це великі лапи птахів, розповідає Галина. Потім побачила, як вони тримають шиї, і припустила, що це можуть бути лебеді. Здогадку підтвердила сільська ветеринарна фельдшерка Любов Грицай. Я приїхала, подивилась, кажу, Галю, це лебеді. Тільки вони молоді ще, тому що колір їхнього пір'я ще ж вони білі, дольж не будь. Вони молодняк, вони пізно вилупились і, навірно ж, батьків убили їхніх охотники. Тут же ж болота рядом, а на уток же ж полюють. Галина з городу погнала лебедів на своє подвір'я. Це я їх сюди жену, і вони йдуть собі так, як вони тут і були. Позагонили ми їх у двір. Ну, чим же їх годувати? Я ж не знаю. Ну, побалакали із Івановною. Значить, їм треба водичку. Водичку, іменно водичку кидати, щоб вони так, як щокотали. Щоб виловлювали, тоді вони їдять. Отак. Ну, вони перший день нічого. Вони таки потомлені, вони іде-йде впаде, іде-йде впаде. Уже вони нічого не хотіли. На ранок Любов та Галина взялися годувати птахів. Вранці приїжджаю, кажу, Галю, давай щось робити. Вона води налила їм у відро, вони не п'ють з відра. Я кажу, давай якусь таку посуду помільше. Вона резинове колесо привезла, накидала туди, їжі вкинули. І вони одно попробувало, друге попробувало, так по порядку всі четверо. І почали їсти. І оце тепер ми їх підгодовуємо. Жінки варять лебедям подрібнену пшеницю, труть кабачки, гарбузи та огірки, підгодовують хлібом. Вона поїде їм ще ракушки купить, маленький такий. Сільський староста показує місце, де влітку живуть лебеді. Цьогоріч ставок пересох, птахи перелітали в кар'єри, де раніше добували торф. На сьогодні залишились ці кар'єри, на котрих виводяться дикі качки, різні пташки, і в останні роки почали до нас прилітати в гості лебеді. Один рік весною було більше 30 лебедів. Жінки телефонували до Менського зоопарку. Птахів там не прийняли. Сказали, їм не потрібні. Галина поки тримає лебедів в сараї. Каже, на зиму переведе їх в тепліший, де жили кури. Навесні випустить їх в найближчий ставок. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.